я чекав. Я чекав, тому що впевнений, що тут буде не лише нова інформація, а позитивні емоції. Нове, сучасне, все, що можна реалізувати, все, на чому можна реалізуватись. Дуже раді вітати всіх на 4-му міжнародному освітньому форумі практикуму. Сьогоднішній форум наш присвячений талантам і розкриттю потенціалу. Коли людина розкриває свій потенціал, вона відчуває свою важливість в цьому світі. А я вірю, що кожна людина вона має місце в своїй країні, в світі, де вона живе. Майбутнє за тим, щоб люди зустрічалися, отримували нові імпульси. Я дуже рада, що такі проєкти піднімаються на ноги і що є така можливість бачити цих людей і передавати їм знання. Ми сьогодні слухали багато зарубіжних спікерів. Но мне кажется, есть уже много чего, что сделано в Украине. И было бы здорово, чтобы мы послушали про опыт наш внутри. Я действительно продукт альтернативного образования, который я Коли молодь цікавиться освітою і цікавиться тим, як навчати дітей, це говорить про те, що України є майбутнє. Основне, як на мою думку, основне, безумовно, це не все. Правило, ми зустрічаємося з дуже зацікавленими і вдячними учасниками, які одразу ж несуть це в свої колективи. Такі харизматичні рівні особистості так дуже захоплюють. Це як свято якесь маленьке, розумієте, де коло довіри і де один одного люди розуміють. Когда люди начинают улыбаться и смотреть тебе в глаза, это говорит о том, что все состоялось. Петр Линья от этого симпозиума очень хорошо. But I'm surprised that 280 people came on a Saturday. And how did you reach these people? Коли я бачу освітян, які розкривають свій потенціал, які звільняються від цих кордонів, які мали раніше, я надихаюсь. Я прибула ще до щастя і радість. Що тут відбувається?